розмахом і, головне, з теплом. Мешканці Михайлівського району Запорізької області відсвяткували 95-ту річницю із дня його заснування. Михайлівщина – один із прикладів розвитку території після реформи децентралізації. Долучилися до святкування і наша знімальна група. Офіційно Михайлівський район Запорізької області було утворено 7 березня 1923 року. Але вже за традицією михайлівці відзначають день народження району наприкінці вересня. Саме у цю пору місцеві господарства збирають багатий врожай, яким і хваляться на святковому ярмарку, присвяченому Дню Михайлівського району. Найжвавіше проходять гуляння на святковій площі. У її центрі свій хутір розкинуло підприємство «Райагропостач» – найпотужніше підприємство району, що розташоване у селищі міського типу Пришип. Для гостей свята підприємство організувало виступи талановитої молоді, вихованців місцевого спортивного клубу «Кіокушин карате», виставку сучасної агротехніки та багато іншого. Я сама мешканка Михайлівського району. Я народилася в СМТ Михайлівка і дуже люблю свою Михайлівську землю, люблю свій Михайлівський край. Я знаю, що сьогодні все, що ми робимо, це тільки на благо нашої рідної України. Я думаю, ми побудуємо найгарнішу, найпотужнішу, найбагатшу нашу Україну. Святкування річниці із дня заснування Михайлівського району – це свято патріотизму. Адже саме тут по-справжньому відчуваєш себе українцем. Місцеві мешканці своїм вбранням, піснями та розвагами не штучно, а по-справжньому передають істинний колорит нашого народу. А їх любов до рідної землі щира та непідкупна. Все щасливі, всі радуємося. Праздник у нас дружний, веселий, найкращий. Як можна про свій район сказати? Свій район найкращий, найвеселий. Найкрасивіші жінки в нашому районі, найгарніші дівчата в нашому районі. Організовують кожен рік. Приходять сюди жителі Михайлівки, і не тільки Михайлівки. Зараз у нас об'єднана громада територіальна. І Бурчак, і Весела, і Пришип, і Михайлівка, і Тимошовка. Всі ближайші села. Всі беруть участь. Дуже хороший район. Очень много всего, красивый, большой, жители хорошие. Это родина, поэтому мы желаем нашей родине процветания. Скажите, она развивается, улучшается с каждым годом, вот это ваша родина, ваш район? Ну, стараются, озеленяют, делали нам детскую площадку, лавочки поставили. Нас все устраивает. Любите свой район? Конечно, любим. Я люблю свой район. Поруч із хутором «Райагропостачу» – освітянський хутір. Тут батьки учнів місцевих шкіл продають домашню випічку, яку приготували власноруч. Я бабушка, у мене внучка вчиться в 3-й школі. Родители постаралися, напекли, і ми продаємо. Це буде у нас благотворительне в школу. Родители дуже активні, отозвалися, нам взагалі подобається наш район, ми любимо і школу свою, тому нам радісно, весело, і вам теж того желаю. Яскравими гостями заходу стали члени місцевого байкерського клубу «Дике поле». Діло йде к закриттю сезону, ще раз зустрілися в місті, приїхали себе показати, молодь привлечь к движению мотоциклетному. Привітати михайлівців зі святом приїхав і голова Запорізької обласної ради Григорій Самардак. Він вручив подяки активним михайлівцям, а голові наглядової ради акціонерного товариства «Михайлівський райагропостач» Галині Шаламовій вручив орден за заслуги перед Запорізьким краєм. Шановні друзі, мені дуже приємно вручати цю дійсно справжню нагороду, нагороду від усієї громади нашої Запорізької області, тому що це дійсний патріот своєї землі, яка сьогодні працює на благо людей і для людей. Наша земля дуже багата. Багата своїми надрами, багата врожаями, багата річками, морями. Але саме головне багатство – це люди. І сьогодні, знаходячись тут, михайлівці, я ще раз в цьому впевнений, що саме наше головне багатство – це люди. Михайлівський район та його мешканці доводять – неважливе розташування своєї родини. Головне – щира любов до неї. Тоді її розвиток і процвітання не змусять на себе чекати.